жаль, із ксенофобією боротися. Ладно, не жовтіємо. Добре. Бо це речі неприємні, і особисто мені були неприємні. Щодо кримських татар. Так, так. І я вважаю, що, на жаль, десь як і антисемітизм є не побутовий, а світоглядний. Коли от може бути друзі євреї, а от світоглядна людина може ненавидіти. На жаль, і це у частини, навіть в патріотичному середовищі, на той момент воно існувало. Зараз, на щастя, цього набагато менше, набагато. Але і законопроекту немає ніякого. Але і досі, щоб ми розуміли, історична несправедливість не змінена. Адже зараз, після окупації, можна було би, так само, як процес декомунізації міст і сіл, які носять комуністичні назви, можна було, я вважаю, і потрібно було зараз проголосувати, і це була позиція української держави. Ми про це з Османом говорили. Я кажу, скажи мені, чим ми можемо допомогти кримським татарам? Ми не можемо звільнити Крим, Звільнити політв'язнів. Відновити закони України. Я кажу, що може зробити держава України? Каже, кримські татари чекають символічних, хоча б символічних кроків. От якби, наприклад, він мені наводив приклад, що якби повернулися історичні назви кримським містам, це уже б надихнуло кримських татар боротися. Якщо наші діти в школах будуть вивчати Карасу-Базар, а не Білогорськ, це вже не лише крок назустріч кримським татарам. Це зміна парадигми, це усвідомлення, що українську історію, українську культуру творили різні народи, і, зокрема, і кримські татари. Бо якщо ми говоримо про Крим як частину України, української держави, то робити вигляд, що кримські татари не творили там історію і не мають своєї культури, це дикість, це несправедливість. А якщо ми визнаємо, що вони мали, то цьому потрібно допомагати її розвитку. І я вам скажу, що повернення історичної топоніміки – це лише одна крихта. Це один з невеликих кроків, але показових, яких можна було зробити. Зокрема, ще щось можна зробити? Безперечно. Я про це говорив, що на території Криму потрібно було вводити в обов'язковому порядку вивчення кримсько-татарської мови не лише в кримсько-татарських класах. А якщо це автономна республіка, то там потрібно було як обов'язково, як по території всієї України обов'язково українська мова, то на території Автономної Республіки Крим повинно було б обов'язково вивчення кримсько-татарської мови, щоб її вивчали не лише кримські татари. А тут ми приходимо до теми взагалі кримсько-татарської національної автономії, а не того симулятора, який був створений за часів Кравчука, Багрова, 91-го року. Які теж, про які навіть президент Порошенко казав перед минулим, здається, 18 травням, днем депортації, що має з'явитися. Та він щороку про це говорить. Я його заяви не коментую, бо він говорить все, що хоче чути, і не говорить ніколи правди. Тобто його можна коментувати лише дії або бездіяльність. На цей момент є бездіяльність української держави. Це так само, як я стверджую, що бездіяльність української держави була під час окупації Криму, і можу стверджувати, як депутат, який останній був, наприклад, в Севастополі, і 9-10 березня я був в різних містах і бачив бездіяльність, і знаю, з чим це пов'язано безпосередньо. З чим? Це була здача Криму. Не лише на рівні міністра оборони Теняха, який цілеспрямовано не координував діяльність військових, а на рівні керівництва української держави. А ось з чим пов'язана ця здача, ми можемо лише здогадуватися. Це неправда. Я бачив різні структури військові. Перебуваючи в Криму. Так, я бачив тих, хто робили захисні редути, перебуваючи в оточенні, як в Севастополі генерал Ігор Воронченко. І як здавалося, наприклад, Більбекський аеропорт. Не було чіткої вказівки з боку міністра. Не було, можу це знов-таки стверджувати, тобто не робилися селекторні наради. І я, наприклад, вирішував проблему оплати працівників кримського військкомату дзвоником через віце-прем'єра з силових питань Єрема, який, до речі, вирішив це питання відразу, буквально протягом години. Але це означало, що у керівників, зокрема військкомату, не було прямого зв'язку з міністром. Тобто він їх щоранку не проводив наради в ситуації кризовій.
Це робилося цілеспрямовано. Тобто це не через нехлюйство, тому що навіть я, не маючи військової освіти, у мене тільки дід закінчив академію Генштабу, тобто якісь мінімальні знання мав. Дуже мало часу. Це інша тема, ми про яку теж варто говорити. Обов'язково поговоримо. Якщо ви стверджуєте, що Крим цілеспрямовано здавали, і тоді, здавали її тоді Росії, да, за вашу версію, то тоді українська держава вже не має втручатися в процес перейменування і повернення кримськотатарських назв або надання кримським татарам політичної національної територіальної автономії. Тобто цього українська держава, значить, не буде робити. Розумієте, вони ж це роблять підпільно, вони ж на словах говорять одне, а на діях інше. От я ж захопив газету, я вже показував в багатьох ефірах, от, яку зробила наша команда. Ми зробили 100-тисячний тираж проти цього псевдореферендуму. Крим. І розповсюджували в Криму. Ми її роздавали. Понад 100 тисяч примірників. Це єдине, що Київ зробив. Все, да? Не робила Верховна Рада, Кабінет міністрів, Рада національної безпеки, де на той момент була призначена заступниця, одна з відомих журналісток. Вони не зробили жодної листівки проти псевдореферендуму. Значить, народний депутат за власною ініціативою, громадський діяч зі своєю командою може це зробити, а вся українська держава при всіх грошах... Не до того було. Ах, не до того було, да? Мабуть. От в мене питання, а до чого їм було і чому вони про це не робили? Я ж про це казав з трибуни Верховної Ради, про І знову необхідність цього. я повертаю, бо останнє ми маємо завершувати ефір. Чи прогнозуєте ви, що українська держава буде повертати історичну топонімію? Треба боротися за таку владу, яка буде чесною і яка буде це робити, і не лише назви. У нас, ще раз кажу, повинна бути змінена політика української держави до Криму. І не лише в період окупації, а і після звільнення його. Тобто ви передбачаєте навіть звільнення, так? Очищення від російського впливу – це звільнення. Можна говорити про будь-який спосіб, але, звичайно, ми передбачаємо, і ви, я сподіваюся, це передбачаю, і я це передбачаю, що колись це станеться. Питання – коли? Зараз ми не бачимо таких кроків по звільненню. Йдемо не про військове звільнення, а про нормальні і дипломатичні, і економічні. В період, коли нема звільнення і триває окупація, чи здатна буде, на ваш погляд, чинна українська влада повернути назад, почати з топонімії, повернути кримськотатарську автономію, тобто зробити політичні... Ця влада ні, звичайно. Бо якби вона була здатна, вона б це зробила. Нам більше нема чого спитати, у нас більше немає слів на сьогодні. Олесь Доній, автор законопроекту 2008 року, яке передбачало повернення назв, що змінилися в результаті депортації злочинної кримських татар. Кримських татар депортували 44-го, а назви змінювали з 45-го-48-го років. А ефір «Бугюн» сьогодні для вас провели Оксана Денисова. Осман Пашаєв. А завтра ми знову зустрінемося зі мною і з Іриною Ромалійською. Переходимо до новин. До побачення.